на продовження теми про велике будівництво у Дубівській громаді. Ми вже розповіли, у скільки мільйонів обійшлася школа у селі Вербка. 107 мільйонів уже освоїли, проте вартість усієї реконструкції школи буде значно більшою, бо вона іще не завершена. Але поки одне будується, інше руйнується. Як живуть люди у селі Городище Ковицького району, яке розташоване буквально за 15-20 кілометрів від Ковеля? Ось, власне, тут, де я стою, і завершується цивілізація. Вже немає далі нормальної дороги і немає в мене інтернету. А медсестру в селі оставили нам. Ну, скільки вам років? Ой, мені вже багато років. А по вас і не скажеш, гарно виглядаєте. 17. Ми пишемо про село і про доступ людей до адміністративних послуг. От скажіть, де вас тут можна поповнити телефон, де вас можна... Абсолютно, в нас таких послуг тут ніде нема. Або Дубова, або Облапи, там є термінали, або Ковель. І куди ви їздите от за пенсією? Пенсію привозять у село. Ага. Пошта привозить. Ну, правда, не добре, бо ж кого 4-го числа, з 4-го починають виплати, не виплачують з 4-го, а виплачують з 10-го. Угу. От таке виходить. Угу. А от скажіть, що можете купити на пенсію? Ну, все, що в магазині є. Ну, а багато можете продуктів? От що саме купуєте? Ні, багато не купите, що ви, то ж ціни які. Ціни, що баснословні, то, знаєте, то тебе на лікарство хватило. А де у вас тут молодь відпочиває? Ну, молодь в нас там біля школи, вона не діюча зараз, але там в нас є приміщення, то часом роблять там вечорі, угу, дискотеки, як коли, по бажанню молоді. Ага. А так, то ніде, ну де. А молоді багато є в селі? Якби було все щось, те, що треба в селі, то було б багато молоді, а так роз'їжджаються. Більшості всі в Ковелі. Угу. Я зрозуміла. Дальше їх взяти. Може, ваші сини, вони одружені всі, чи ходять десь на дискотеку? Ні, мої сини такі, що люблять. Ой, те не показуйте. Я зрозуміла. А десь працюють, чи є робота? Ну, де ж тут робота? Ну, один робить в лісі. Робить такі, то коли копійку, яку принесе, більшості за дрова. А так, що ж тут? Тут немає, ото пілорама є. То там, не знаю, 3 чи 4 чоловіки тільки працює. А як виживаєте? От пенсії ж на все не вистачає. Що ви живете? Ну так і живемо. Запишися в магазині на півпенсії. Прийшла пенсія, віддав і знов живеш, поки хватає. Робимо городу. На городі що там? Картопля, буряк, капуста, морква, ну то таке. Але ж треба ж і цукор, треба й сіль, треба ж, ну все ж олія, все ж на все, крупи треба, а все ж ціни які, що ви? Ви стояли собі лікаря сімейного, ага, не лікаря сімейного, а медсестру, угу, в селі оставили нам, ну з боєм. Я чого, не хотіла оставляти? Не хочуть, все пхають на центральну бригаду. Тобто вони хотіли, щоб вона була б фельдшером? Тобто хотіли забрати ставку чи як? Хотіли забрати взагалі людину звідси, а щоб зверталися, якщо то всі в амбулаторію. А куди в амбулаторію? До амбулаторії чи до облап, чи до Дубової треба їхати. А часом буває такий стан, що не встанеш з ліжка. Отже, я 2 рази на ковід була слаба. Ага, і куда? На ковід як лікувалися? Ну, приїжджала сімейна, визивали. Приїжджала таки, приписувала ліки, їздили в місто, робили рентген, все те, що треба. Ну, обійшлося без кисню на Бог. А так то тяжко, тяжко. Що там казати? То ж бачите, одна дорога чого варта. Там зробили євротраси кусочок, а там як з'їхати з євротраси на нашу трасу, там скільки, не знаю, 100 метрів чи не знаю, чи той кусочок, так то ще вбитися можна.
будь ласка, на секундочку, то ви медичка. Ми вас шукаємо. Ні, мене не треба. Ви, вас так всі хвалять. Не знімайте! Вас знає кожна людина в селі. Вже ми двох чоловіків зустріли. Ви Наталя, так? Так. Скажіть, будь ласка, чи часто до вас люди звертаються? Чи є всі медикаменти у ФАПі? Чи є можливість надати допомогу? Чи забути? Можливість є надати в нас допомогу. Ми маємо на відкладку тільки і все, а люди купляють. Ми тоді їх лікуємо за їхні кошти. А на відкладку в нас є медикаменти. Люди звертаються дуже часто. Вон, спитайтесь, Василів. Вистачає вам часу і рук, щоб обслуговувати село? Вистачає. Я обслуговую 3 села. Ага. Вистачає. Вон скутер є, так вистачає. Мусить вистачати. Ви берете скутер і їдете? Так. Ага. Ковіду. Я зрозуміла. А які найпершочергові медикаменти тут у вас є? Ну, у нас такі, що необхідні, щоб обезболити людину, температуру збити, спазмолітики і все. А, ні, ну ні, в нас більше такого нічого і не може бути. Бо основне лікування то виписує лікар і тоді лікується людина. Ага, зрозуміло, але це вже треба їхати туди далі, в амбулаторію. Так, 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 так. Так, але як вже тоді назначення зробить лікар, людина собі купує і ми її колем. Ага, я зрозуміла. А як люди самі їдуть чи доставляєш швидка, чи треба, якщо хворий? Якщо хворий, я викликаю сімейного лікаря. В нас є сімейний лікар, який їде до нас і все. Угу, зрозуміло. Ми, якщо не секрет, яка у вас зарплата? У нас зараз побільшала зарплата. У нас було, ну, ковідних зараз 1000 забрали, в нас 10. Ну, на руки стики не маєш. Десь до 9-10 тисяч. Угу. Це перший місяць, з січня місяця побільшала зарплата. А перед тим скільки мало? А перед тим у мене була ставка 6300. То ви такого берете скутера і їдете на виклик? Да, я на виклик. Скутером я собі зимою, чоловік возить, а в ньому, а так скутером. Скутера не було. А в нас є робочий скутер. Нам дали робочого скутера. Ага. Коли я на 3 села пішла, нам дали скутера. Ага, бо в нас тут велика кількість. Отак і їду. Бачу, в резинах треба їхати, бо ж болото з нього. Ну, болото, то що ж. Я вже ж зараз. Отож, ви це. Їздимо, обслуговуємо, що треба, то допомагаємо людям. Ну, як нам повідомили, у цьому приміщенні знаходиться клуб та бібліотека, але, як ми бачимо, усе замкнене. Схоже, тут немає потреби так довго сидіти на роботі, так як у великих містах, адже, напевно, що відвідувачів тут не так вже й багато. Пишу. Вони життя своє віддали за світле небо, за вітчизну, за тебе, за твоїх потомків. Хай добра пам'ять про них не меркне ніколи.